зазвичай коти собі на думці. Деякі з них ледачі та неймовірно флегматичні. З виразу їхніх мордочок взагалі неможливо зрозуміти, що вони відчувають. Китайський кіт на прізвисько Товстун – єдиний пухнастик у світі, що виражає на морді повну гаму людських емоцій. Фото кота викладає в інстаграм його господиня, яка вважає, що її улюбленець заслуговує Оскар за акторську гру. На мармизі кота фігурують різноманітні емоції – від неймовірного захоплення до крайнього відчаю. У сторінки Товстуна 30 тисяч підписників із різних країн світу і вдосталь захоплених коментарів. Якщо ти чудовий актор, то зовсім не важливо, що ти – кіт.